У Чернігові безпритульні собаки наганяють страх на цілий мікрорайон. Тварини нападають на перехожих і лякають дітей. Чи не щотижня лікарі приймають покусаних ними мешканців? Чому комунальники не можуть навести лад в цій ситуації, розбиралися наші кореспонденти. Аллу Доку собака покусала до непритомності. Жінка намагалась врятувати дитину, на яку раптово напав пес. Я йшла вот в магазин, заходила, за мною заходив мальчик, где-то клас третій. Вот, і на нього ззаді вцепилася собака, вот здесь в ногу. Я быстренько собаку попыталась оттолкнуть, а його затащила в магазин. Вот, осмотрели його, у нього були дуже толсті штани, вона їх не прокусила, остались тільки синяки. Жінка встигла викликати швидку і знепритомніла. Із рваними ранами ноги її привезли до травмпункту. Місцеві мешканці нарікають, що собача зграя, яка оселилась поруч з будинками, непередбачувана і небезпечна. Звісно, страшно. Нападають на дітей, на взрослих нападають. У мене старша дівчинка в школу ходила з-під дому, от в цьому домі живу, вийшла під під'їздом, одразу її покусали. Собаки. Причому неоднократно, вже раза два на нас нападали точно. Про агресивних псів люди регулярно повідомляють поліцію та комунальників. Ті лише розводять руками. Я сьогодні звертався до національної поліції. Вони мені сказали, що вже структура ліквідована, яка займається виловом собак. Вони самі зробити нічого не можуть. Деякі жителі вже в звичаю кажуть, нам потрібно самим стріляти цих собак або їх травити. Понад 9 років служби відлову бродячих чотирилапих у Чернігові немає. Цю роботу виконували зооволонтери. Втім, виловити всіх небезпечних собак їм не під силу. Тож лише радять, як правильно поводитись у разі зустрічі з агресивними тваринами. В первую очередь, если ты не хочешь неприятностей, ты увидел большое скопление собак, если ты их не знаешь, это, то есть, не твои знакомые собаки, лучше их просто обойти, действительно. Ни в коем случае не начинать махать сумками, зонтиками, хватать палки. Собак это, наоборот, привлекает. То есть, если даже она уже побежала, тебя заметила собака, и начинает на тебя нападать, к ней стать лицом, в глаза стараться не смотреть, смотреть в сторону, і говорити грубо, жорстко, тобто конкретно таким повелительним тоном. Комунальники ж пояснюють, ліквідували бригаду відлову, бо вони боролись з собаками негуманними методами. Взамін пообіцяли організувати пункт притримки бродячих тварин. Та вже другий рік поспіль все ніяк не добудують. На виконання вимог закону про захист тварин від жорстокого поводження управлінням ЖКХ ведеться будівництво пункту тимчасового утримання тварин, який буде побудований до 1 грудня поточного року. Поки чиновники розводять руками, мешканці мікрорайону разом з волонтерами домовились відловити хоча б ватажка місцевої зграї. Втім, що робити далі з агресивними собаками, не знає ніхто. Ольга Клюєва, Дмитро Дриганов, новини телеканал Інтер, Чернігів.